Ціна зимування – 16 мільйонів. Саме стільки виділили на перекриття для Черкаського драматичного театру. Відповідний проєкт вже на розгляді в Кабінеті міністрів. Висотні роботи мають завершити до перших снігопадів. На що направили резервні кошти, пише одна з місцевих газет. Більше дивіться у нашому огляді. Лиш посіяли, а вже рахують збитки. В черкаських аграріїв не зійшла майже половина культур озимини – ріпака, пшениці та жита. А ще більш як 1 мільйон гектар лишились необробленими. Все через осінню посуху. Її наслідки оцінюють у 11 мільярдів гривень, пише Черкаський край. Роботи аграрії продовжать навесні, тоді пересіватимуть площі із зіпсованим врожаєм. В Умані жінка народила дитину просто неба – в парку імені Котовського. Лікар на виклик прибув, як маля вже майже народилося. Першочергово запустив малечий дихальний апарат, а пуповину перерізав уже в машині швидкої. Дівчина народилась здоровою, її мати назвала Оленою, та через фінансові труднощі відмовилась від опіки. Про це читайте у свіжому номері «Вечірки». Цьогорічний Новий рік в Черкасах стартує з запізненням, повідомляє «Акцент». Головну ялинку міста відкриють не 1 грудня, а 5-го, в суботу, але традиційно на Театральній площі. В семи мікрорайонах міста паралельно проведуть свої святкування та встановлять новорічні символи. Кращі друзі людини пошматували канівського пенсіонера, пише прочерк. На міському сміттєзвалищі зграя бродячих собак напала на 69-річного чоловіка. Розігнати їх самотужки йому не вдалося, втихомирили тварин рятувальники з допомогою світлозвукових приладів. Постраждалого госпіталізували, у нього рвані рани обличчя та кінцівок.